Черговий цинічний терор росіян. Зранку окупанти атакували Кривий Ріг, поцілили двома ракетами по житловому будинку та університету. Станом на 10:15 вже є інформація про одного загиблого та щонайменше 10 постраждалих. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю, що вже відомо? Вітаю, Олено, вітаю усіх. О 9 ранку окупанти поцілили двома ракетами по Кривому Рогу. Одна з них влучила у навчальний заклад, повідомляє МВС України. Під завалами, ймовірно, є люди. Друга ракета прилетіла просто у житловий будинок. Станом на 10:15 вже відомо про одного загиблого та 10 поранених. Надзвичайники гасять вогонь та розбирають завали. У людей в квартирах навколо повилітали вікна разом із рамами. Усюди уламки скла. Наразі на місці влучання працюють усі необхідні служби. Влада закликає реагувати на повітряні тривоги та бути в укриттях до кінця повітряної тривоги. Усі подробиці чекайте від моїх колег у наступних випусках. Зараз вони знаходяться на місці влучання. Тим часом у Дніпрі завершили ліквідацію наслідків ракетного удару у центрі міста. Нагадаю, у п'ятницю окупанти поцілили в будівлю СБУ та житлову багатоповерхівку. Кількість постраждалих збільшилась до 10 людей. 14-річний хлопець отримав поранення від вибухової хвилі. Він лікуватиметься вдома. Загалом комунальники вивезли більше 1,5 тонни сміття. Забудовники житлового комплексу обіцяють виконати усі ремонтні роботи за свій рахунок. Про це вони написали на своїй сторінці у Фейсбук. Проведуть повне обстеження будівлі та створять проєкт відбудови. Майже 200 людей звернулися до поліції, а влада ж закликає усіх власників пошкодженого майна долучатися до проєкту «Є-відновлення». Вона передбачає 200 тисяч гривень компенсації на придбання будівельних матеріалів. Зараз її можна доєднатися через додаток «Дія». І на цьому в мене вся інформація. Олено. Дякую, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію в області, зокрема про наслідки ранкового обстрілу Кривого Рогу. Нагадаю, що на цю мить відомо про одного загиблого.